до бедро Твого сильне і силою Твоєю, красою Твоєю, на тіги луки стигай, царю істини і ради, і лагодності, і справедливості, і дивно поведе Тебе правіці Твоє завжди, нині, по цих час, і на віки віків. Амінь. Господеві, помолімо. Архієреї Твої, Господи, зодягнувся в правду, і преподобний Твої зрадів завжди, нині, по цих час, і на віки віків. Амінь. Oh,
Нехай брине серце Твоє словом добрим, розповідаючи про діла Твої, цареві завжди, все час, на віки віків. Амінь. Господи, помолімо. Коли хто хоче йти вслід за мною, нехай речеться самого себе, говорить Господи, хай візьме свого Христа, іди вслід за мною завжди, нині, все час, на віки віків. Амінь. Господи, помолімо. Поклав Господу на голову Твою, вінця з кам'яна дорогоцінного, ти життя просив, і він дасть тобі довгі дні, завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отак, нехай світиться світло Твоє перед людьми, щоб вони бачили добрі діла і прославили Отця нашого, що на небесах завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Амінь. Благослови, Владико. Благослови, Царство, Отця і Сина, і Святого Духа, єдні повсякчасі, управління душі. Амінь. В мірі Господові помолі. Душа наша, Господи, помолімо. Господи, помилуй. За мир, за світ, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господи, помолімо. За святих Отців і за тих, що з вірою побоженістю та страхом Божим входить до нього, Господи, помолімо. Господи, помилуй. За владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Ілларіона,
За чесне пресвітерство у Христі діаконство, за виспричити людей, Господеві, помоїмо. За полою людини і помережений край наш, громаду, глорія, дивісько, і за безпобожний народ наш, Господеві, помоїмо. Село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господеві, помолімо. За добре поліття заображай плодів земних, і за часи мирні, Господеві, помолімо. Землі, повітрі, за недужих, знеможених та полоневолених, і за спасіння їх, Господеві, помолімо. Щоб визволив вільно рабів своїх, президента, уряд, воїнство і всіх мирних жителів України від усякої скорботи гніву, біди і від усіх ворогів видимих і невидимих у час війни, та щоб здоров'ям, довголіттям і міром завжди їх обдарував молитвами Всесвятої Богородиці Господу помолімо. Щоб визволитися нами від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господеві, помолімо. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твою благодаттю. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Пресну Діву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе і один одного і все життя наше Христу Богові віддамо. Благодатею, Господи, помилуй.
благословенную, славную владицю нашу Богородицю и Пресно-Діву Марію, зі всіма святими помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Again and again in peace, let us pray to the Lord. Help us, save us, have mercy on us and protect us, O God, by your grace. Remembrance our most holy, most pure, most blessed and glorious Lady the Theotokos, and ever Virgin Mary with all the saints, let us commend ourselves and one another and all our life unto Christ our God. Amen.
Сяймом свого Божества, коли від вікості померши воскресив єси, тоді всі сили небесні заспівали, життя давши Христе Боже на села, а тобі припрославлений ти, Христе Боже наш, що отців наших наче світла на землі поставив, через них до віри істини нас усіх привів. Много милосердний слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, із Отця несказано воссіявши, Син жони родився подвійним єством, Його віддячі не відрікайно від зображення, але Його благочесно написавши, вірно почитаємо, і ради того церква, держачи істину віри, цілує іконово чоловічення Христового, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
заступниця християн всепевная, молитвенниця до Творця незмінная, не погорюла самі молебними. Но як добра випереде з помочою нас, зиваючи до Тебе з вірою, поскори на молитву, поспіши на умовлення, заступаючи повсякчас Тебе, Богородице. Господеві, помолімо. Голос круги, Господь, моя сила и моя твердь.
апостола Павла читання. Збагачувалися всяким добрим учеником, як написано, розсипав то Богом, нехай дасть і примножить ваше насіння, і нехай він зростить кльони праведністо вашої, щоб усім ви збагачувалися на слідку щирість, яка через наші повітяку. Brethren, he who sows sparingly will also reap sparingly, and he who sows bountifully will also reap bountifully. So let each one give as he purposes in his heart, not grudgingly or in necessity, for God loves a cheerful giver, and God is able to make all grace abound toward you, that you always having a sufficiency in all things, may have an abundance for every good work, as it is written, he has dispersed abroad, he has given to the poor, his righteousness endures forever. Now may he who supplies seed to the sower and bread for food supply and multiply the seed you have sown and increase the fruits of your righteousness while you are enriched in everything for your liberality, which causes thanksgiving through us to God. I duchowi Twojemu, alleluja, alleluja, alleluja. Gospel. Святе Євангеліє. Мир усім.
Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Ми, возлюблені у Христі, створені для життя, життя вічного у благословенній єдності з Богом, у любові та пошані до Творця. Але через гріховний переступ непокори смерть увійшла до людського життя. Насправді, кожен з нас зіткався із смертю у наших власних родинах, у колі нашого спілкування серед друзів і знайомих. Ми вже з вами місяцями чуємо про смерть людей у нашій милій Україні, де гинуть від війни люди, деяких з яких ми з вами знали особисто. Смерть близьких і усвідомлення власної смертності викликає в нас жаль і скорботу, викликає в нас тремтіння душі. Згадаємо хоча б слова церковної служби «Я тремтю, бачачи смерть». І насправді смерть – то є чаша, з якої п'є все живе, це є ворог життя. І людство, скуштувавши у давнину гіркий хліб гріха, навчилося боятися його жала. Але, возлюблені у Христі, для нас, для тих, хто увірував у Христа, хто прийняв Його як нашого Спасителя, наготовлена найкраща у світі чаша. Чаша життя, чаша спасіння, чаша з єдності з Богом, подателем життя і спасіння. Адже Господь каже всім своїм ученикам, нехай не тривожаться ваші серця. Продовжуйте вірити в Бога та вірте також в мене. У домі Отця мого багато є кімнат, і якби не так було, то чи б я сказав вам, я йду туди, щоб приготувати місце і для вас. А коли піду і приготую, то повернуся і заберу вас з собою, щоб ви були там, де я. Куди я піду,
туди й ви шлях знаєте. Отже, Господь нагадує всім нам цю істину і каже про себе так: «Я є шлях, я є істина і життя». Коли святий Павло говорить про смерть як про останнього ворога життя, якого знищено, то каже: «Тепер Христос воскрес із мертвих і став первістком серед тих, що померли. І також Він обіцяє нам, що поховані з Ним через хрещення і в смерть, щоб як Христос воскрес з мертвих славою Отця, так і ми увійдемо у оновлене життя, слідуючи за Спасителем». І у сьогоднішньому читанні Святого Євангелія, возлюблені у Христі Євангелія від Святого Луки, ми в черговий раз бачимо з вами перемогу життя над смертю. Спочатку ми бачимо смерть – це похоронне шестя, процесія в місті Наїн, коли з воріт міста виносили тіло спочилого юнака, єдиного сина у матері, ще й удовиці. Ми лише можемо уявити її біль, відчай, темряву в душі, коли нещасна удовиця йшла за тілом свого сина, бо крім нього вона більше не мала нікого з рідних у світі. Але смерті не судилося святкувати перемогу, бо на її шляху стало саме втілене у нашому Спасителеві життя. Як ми читаємо: «І побачивши її, Господь наповнився співчуттям до неї і сказав: не плач. Він підійшов і торкнувся до нож. Люди, які несли їх, зупинилися, і тоді Ісус сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий піднявся і заговорив. І так Ісус повернув матері її сина». Також згадаємо в цей день і завжди, що Господь осушив сльози і прибрав відчай сердець Яїра з родиною і сестер Лазаря, коли воскресив їхніх доньку і брата. І нагадаю слова гімну Воскресіння, яке ми співаємо на славне Христове Воскресіння, що завдяки Христові сила смерті вже не власна над людьми, бо Христос поборов і знищив її. Отже, возлюблені у Христі, правда, яку ми всі знаємо, полягає в тому, що ми не маємо життя в собі, але ми розуміємо, що Бог, який дав нам це життя, Він прийшов до нас, грішних, але сповнених сподівання на Його велику милість. Він прийшов у нашому Господеві, Ісусі Христі, та взяв на себе кожен шматочок болю, що є у світі і в нашому житті, болю та темряви, які є в цьому світі, включно з найвеличнішою з усіх смертю, і розпорошивши її темряву, і тим зламав її остаточну силу. Якби Господь не дав нам це життя вічне, то наша скорбота через смерть була би невимовною. Але завдяки своєї жертовної смерті і свого славного воскресіння Христос відкрив двері Царства Небесного, вічного блаженства для тих, хто увірував у Нього і хто жив праведно. Тож закликаю, пам'ятаємо цей урок віри, і нехай цей урок сповнює нас всіх великою надією і допомагає нам у нашому доброчесному поступуванні у вірі та побожному житті. Амінь.
Промовимо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого. Промовимо. Щоб все милостиві Господь зберіг їх від смертоносної рани і від усякої хвороби душевної, тілесної, щоб охоронив їх у час війни від усякої скорботи, лиха, ганібної печалі, дарував їх повернутися із війни здоровими, неушкодженими, щасливими молитвами во святих архістратила Божого Михаїла. Все милостиві Господи, вислухай і помилуй. Вдавайте ми собі свято серед моїх, Господи Боже наш, як молитва милостиві пошлику, недолі гори та скорботи людей своїх всіх в Україні слушних у час війни, особливо біженці дітей, немічних і старих. Яви силу Твою, прийди, захисти їх усіх, щоби в час війни не зраду ворог наш погибель нашу бачачи. Молимось Тобі, все милостиві Господи, моліннями Пресвятої Владичці нашої Богородиці, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи Ісусе, милостиві Спасителю наш, знайця нас, недолені люди наш в Україні під час війни, що сини і дочки його, всі біженці, притулку людського, не маючи по світі, не поневірляються, втікаючи від жахів і воїнів і смерті. Яви смілість Твою на нас, грішники, даруй притулок всім біженцям з України та благослови всіх, хто притулок їм дає і допомагає молитвами во святих святителя Миколая Чудотворця. Вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Господи, за святіших патріархів православних, за пісно пам'ятних монахів храму всього і за всіх спочилих отців і братів наших, що тут спочивають, і за православних по всіх усюдах. Господи,
Boa.
Христа, безсмертна царя і Бога нашого, просімо. Again and again in peace, pray unto the Lord. Господи, помилуй. Help us, save us, have mercy upon us, and protect us, O God, by your grace. Господи, помилуй. Wisdom. Бог тобі належить, вся слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові нині, отче час і на віки. Again in peace, let us pray to the Lord. For the peace of above and for the salvation of our souls, let us pray to the Lord. For the peace of the whole world, for the good estate of the holy churches of God, and for the union of all, let us pray to the Lord. For this holy house and for those who enter with faith, reverence, and fear of God, let us pray to the Lord. For our deliverance from all affliction, wrath, danger, and necessity, let us pray to the Lord. Help us, save us, have mercy upon us, and protect us, O God, by your grace. Oh.
даними дійсної віки, яку ви сховаєте в житті. Із Оголене з Берхелем'ю, Archbishop Константинополь, New Rome, and Ecumenical Patriarch, all Orthodox hierarchs, the priests, the diaconal and lords, and the clergy of this holy church, His Majesty, our King Charles, and God loved and God protected country, Canada, the government of all the people, and our God loving, God protected ancestral homeland, Ukraine, you and all Orthodox Christians, may the Lord remember in His kingdoms now and ever and to the ages of ages. Священство Твоє, нехай помине, Господь, Бог, во царстві своєм, завжди нині, повсякчас і на віки віків. Преосвященніше, митрополити, архієпископи, єпископи, весь священнический, діаконський, монашеський чин, вас і всіх православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Священство ваше, ясно ваше, нехай помине. Господеві, помолімо. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, днів небезпеки та недолі, Господеві, помолімо. Заступи, спаси, помилуй, корени нас, Боже, Твоєю благодатю. Господи, помилуй. That this whole day may be perfect, holy, peaceful, and sinless, let us ask of the Lord. Angel of peace, a faithful guide and a guardian of our souls and bodies, let us ask of the Lord.
remission of our sins and transgressions, let us ask of the Lord. All that is good and beneficial for our souls and peace for the world, let us ask of the Lord. That we may complete the remaining time of our life in peace and repentance, let us ask of the Lord. A Christian end to our life, painless, blameless, and peaceful, and a good defense before the dread judgment seat of Christ, let us ask. Calling to remembrance our most holy, most pure, most blessed and glorious Lady, the Theotokos and ever Virgin Mary with all the saints, let us commend ourselves and one another and all our life unto Christ our God. Passions of your only begotten Son, with whom you are blessed, together with your all-holy, good, and life-giving Spirit, now and ever and unto the ages of ages. Peace be unto all, мир усім. Let us love one another, that with one mind we may confess. Oh, God, it's enough, it's the call of God, through our child in the most of us two, through our child in the most of us two. Мудрости будьмо уважні. Thank you.
Stand in fear. Let us be attentive that we may offer the holy oblation in peace. Христа и любовь Божья и причастие Святого Духа нехай буде з усіма вами. Let us lift up our hearts до неба, піднесімо серця. Oh.
Христа за всіми вами. І з Духа Твоїм. Всіх святих пом'януші ще є в всьому мирі, Господеві помолімо. Господи, помилуй. За прийом принесення святчині чесні дари, Господеві помолімо. Прийняй Його святі віне небесне, і милосвій свій жерток, як також і духовний пославну божественну благодат і дар Святого Духа, помолімо. Єдний спірі причасти Святого Духа, виблащивши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддано. Тобі, Господи, і сподоби нас, владико, безбоязно, неосудно, насмілитись призвати.
Сина і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині мовся час і на віки віки. Thank you.
Слава Ісусу Христу! Glory be to Jesus Christ! Today, I want to share with you as we, this being the Sunday of the widow of Nain, we heard in the gospel today of this mother who lost her son. And as parents, we know how important our children are. Our children, they carry on our family lineage. They tend to us as parents when we are aged and need more assistance. And as this mother was going to bury her child, her son, Christ came upon them and saw this grief and understood how important her son was to her. And as we hear in the gospel, he was grieved. He had emotion in that moment and felt the important need to raise her son. As we as good parents strive to keep our children safe, we strive to teach them to be good examples, as this mother did throughout her son's life. And in this moment, she thought all was complete. But he was brought back to her. As we yesterday celebrated our youth, we recognize how important it is that as we come together and gather for this, the Western Eparchy Assembly, and recognize our youth, we emphasize that they are the ones that the church is responsible to right from the beginning. We teach them to be responsible for the church, to be responsible for those around them, and that they become good stewards for us as parents, as those as grand, the adopted babas and jidos that we have in our holy temples, and for all that our children might interact with in their life. Because it is here that we begin to teach them the moral and ethical ways, the right ways to live. That when they leave this holy temple, that they begin to share that way to live a good Christian life. To be kind to each other. To tend to those they see on the streets that may need a helping hand crossing or a grocery bag carry. They don't merely walk by and wait for somebody else to step forward. Christ, as he saw this widow, he knew it was important for her son to be with her, that the children be that support for the parents and for those around. So let us as parents, grandparents, and you as children, and all of us as children of God, to be that example and to support as this widow's son, following his rising, supported his mother and gave guidance and support for her throughout her life. Let us
be those good children, supporting the church that we have been entrusted to take up and to lead into this world and bring into this world. Let us take it with our whole heart and our whole mind and bring it to the world. Let us remember this name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Що ти єси воістину, Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, між якими перший – це я. Ще вірую, що це є саме причисте тіло Твоє, що це сама чесна кров Твоя. Молюся, Отче, Тобі, помилуй мене і прости гріхи мої вільні і невільні, чи то в слові, чи в ділі, свідомі і несвідомі. І сподоби мене неосудно запричаститися причистих Твоїх таїн, на відпущення гріхів моїх і на життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайної, Сину Божий, причаснику мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм тайни не розповім, і цілування не дам Тобі, як Юда, но як розбійник ісповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві своїм. Нехай же не на суд і не в осуд буде мені причастя святих Твоїх таїн, Господи, але на зцілення душі і тіла. Амінь. I believe, O Lord, and I confess that you are in truth the Christ, the Son of the living God, who did come into the world to save sinners, of whom I am first. And I also believe that this is truly your own pure body, and that this is truly your own precious blood. Therefore, I pray to you, have mercy upon me, and forgive me my transgressions, both voluntary and involuntary, whether of word or deed, whether committed in knowledge or in ignorance, and make me worthy to partake without condemnation of your most pure mysteries, for the remission of my sins and for life eternal. Amen. Receive me today, O Son of God, as a communicant of your mystical supper, for I will not speak of your mysteries to your enemies, and neither, like Judas, will I give you a kiss, but like the thief I will confess you. Remember me, O Lord, in your kingdom. Not unto judgment nor unto condemnation be my participation in your holy mysteries, O Lord, but unto the healing of my soul and body. Amen. Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Боже, прости гріхи мої і помилуй мене. Без числа согрішив я, Господи, прости мені. Thank you.
Боже, люди Твої, благослови насліддя Твоє. Чистій, безсмертній, небесній, животворчій, страшній Христові тайни, достойно подякуємо Господеві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. І одно і все життя наше Христу Богові відомо. Всяке добре даяння, всякий звершений дар є з висоти, і сходить від тебе оце світло, і тобі славу, подяку і поклоніння віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Не дай буде рівня, Господня.
завжди, нині, повсякчас, і на віки віки. Христос, істинний Бог наш, молитвами причистий своєї матері, святих славних, всехвальних апостол, святого отця нашого, Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоусту, що моєю святу літургію звершили, святого пророка і предтечі Хрестителя Господнього, Іоанна, що його храм цей, мучеників Євлампії, Євлампії, святителя Амфілохія, єпископа Володимира Волинського, мученика Феотекна, святих отців Сьомого Вселенського Собору, святих і праведних богоців, які має Анни, і всіх святих своїх, помилуй нас, спасет, як облаги чоловіку любить. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Дорогі во Христі, отче канцлере, всечесні отці, дорогі браті і сестри, it's my great pleasure today, October 24, that we gathered in so good numbers in our St. John's Cathedral at Edmonton after conclusion of our 62nd Assembly, 62nd Sobor of the Western Eparchy, I can say, and express our unity. First of all, we express our unity through the Holy Communion, that you receive so in big numbers, our faithful came, but also our priest, and I, as my position as the Metropolitan of Ukrainian Orthodox Church of Canada, and for all of us, this is the new beginning for all of us, the new historical day, because it's unity in Christ, unity in Church, is expressed by the Holy Chalice. This is expressed by the Holy Eucharist. The center of the life in the Church is not the people, it's not the bishops, it's not the clergy, but this Holy Chalice, the presence in Christ in our Church that we receive. That we all gathered all together, is offered by the bishops, is shared with the license of the bishops by the priests and people, receive them, and today we are express our unity with one holy Orthodox and Apostolic Church. We express our unity with His All Holiness, Ecumenical Patriarch Bartholomew. His name was commemorated by the me and our priest who commemorated in our church my name. This is the faith of the Orthodox. This is the faith of the apostles. This is the faith of that holy Orthodox tradition in canonical orders. And I'm very happy that we are all together as one family today through the Holy Communion, glorifying the name of the Son and the
and the Son, Father and Son and the Holy Spirit. And may God bless us, may God strengthen us and one family, as I, Metropolitan, you as clergy, and all our faithful to glorify the name of the God. And may God bless us and strengthen us that our Ukrainian Orthodox Church of Canada, as the one ship, will be trespass all the turbulence, all the challenges, and will be approach unity, love, and respect. And we pray for that all. And may God blessing be upon all of us, because in everyone Divine Liturgy we say, peace be with all of you, and may the peace of our God will be with all of you. Дорогі во Христі, отці, браття і сестри, сьогодні для мене велика духовна радість 23 жовтня 2022 року разом з вами молитися у нашому кафедральному соборі Західної єпархії Української Православної Церкви в Канаді, щоб виразити нашу єдність, я як митрополит Української Православної Церкви в Канаді, ви як духовенство, яке тут присутні, наші багаточисленні віруючі, які тут присутні, тому що центр церковного життя не є ні єпископи, ні священники, ні люди, але є свята Євхаристія, яка звершується у нашій святій православній церкві. І в сьогоднішній день ми засвідчили нашу єдність святою єдиною святою соборною апостольською православною церквою, коли поминали ім'я Всесвятійшого патріарха Варфоломія, коли отець-канцлер поминав моє ім'я від імені духовенства. І це є віра апостолів, це є віра православної церкви, це є віра, якою були хрещені наші батьки, прабатьки і ми. І ми повинні зберігати цю святу єдність коло у святій Євхаристії, як Українська православна церква в Канаді. І я віру і надіюся, що Господь нас благословить, що Господь нам дарує свої великі милості і щедротами, що ми, як одна сім'я, славили ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Нехай Боже благословення буде з усіма вами, нехай Господь нас дарує своїм миром, яким Він так часто закликає під час кожної божественної літургії. Нехай Боже благословення і Його мир буде з усіма вами. Христос посеред нас. Благоденствене і мирне життя, здоров'я і спасіння, всьому добрий оспік подай, Господи, владиці, і отцю нашому Ілларіону, архієпископу Вінніпегу, і митрополиту Української Православної Церкви в Канаді, і зі сією всеканадською, воспасаємою паствою, і забережи їх на многі літа. Nation, peace and tranquility, health and salvation, victory over their adversaries, and may he safeguard and keep them for many years. Novaya Vita, Novaya Vita.
all the clergy here present, the priest of this holy temple, and all pious Orthodox Christians and all who are working and praying in this holy temple, and for all Orthodox Christians who are praying right now, grant, O Lord, a peaceful life, health, salvation, and a many years. No. Ваше високопреосвященство, сочесніші отці, розлюблені браті і сестри. Зараз порядок такий. Я попрошу на прохання недільної школи, я попрошу, щоб всі діти прийшли наперед. Зараз священники вийдуть на фотографію. Майте терпіння, пару хвилин, ми це швиденько це зробимо. А тоді підходите і отримуйте з рук владики ікони в честь сьогоднішнього свята. І антидор від священників. Після цього запрошуємо на обід до церковного залу в культурному центрі. Перед обідом буде освячення нашої нової мозаїки, це з нагоди століття нашої парафії. Всім вам дякуємо за вашу участь і молитви сьогодні в нашому храмі. This time I just want to quickly invite all of the children to come forward immediately after I finish speaking. Stand in front and then the clergy will stand in behind for a picture marking this day, after which all of you will come up and receive the antidorium after the Divine Liturgy and an icon from His Eminence. And you're welcome and invited to stay for lunch following this liturgy in the Cultural Center Auditorium.
which will be before the lunch is served, His Eminence will bless the new mosaic that's in the cultural center. If anyone have not seen it yet, it's a beautiful tribute to the 100th anniversary of our parish from the Ukrainian Women's Association of Canada St. John Cathedral branch. And so you're all invited to be participants in that, and of course enjoy a delicious lunch with us. So now I could ask the church school teachers to organize all of our children to the front for a picture, and then we will quickly go through that, and then you will be able to come forward to receive today's antidote. Slava Iisusu Hristu! Slava.